27 жовтня 2018 року у Мукачеві від кору помер 12-річний Іван Кампов. Поряд із хворим Іванком весь час перебувала рідна сестра. Сьогодні, згадуючи той страшний день, дівчина розповідає, нічого не віщувало лиха. Хлопчик хоч і занедужав, проте почував себе добре. Дитину турбувала висока температура і характерний для кору висип на тілі. До лікарняного ліжка він дійшов самотужки, та за кілька годин його не стало. Йому вкололи якісь 3 уколи. І після того почали в нього німіти ноги. Ми йому робили масаж, але то не допомагало. Медсестричка не ходила, просто інформувала, що от прийшла, інформувала, вас переводять в реанімацію. Все. Бабуся померлого Іванка каже, дитина перебувала на обліку у свого сімейного лікаря, тож вони одразу звернулися до нього, помітивши перші ознаки недуги. На прийомі лікар запевнив, у дитини ангіна, і, назначивши необхідний курс лікування, відправив додому. За кілька днів на повторному огляді, коли у хлопчика почали проявлятися явні симптоми кору, лікар знову назначив амбулаторне лікування і переконав, що за кілька днів Іванко піде на покращення і висип зійде. Це буде підозра на ангіну, жиропонижаючі виписав і антибіотики. Каже, так лікуйте, бо мати сказала, що треба аналізи здати. А я кажу, він каже, а для чого? Це, бо в нього почервоніння на животі було. А для чого? Це буде кір, піде вверх, після вниз. І в суботу буде кінець хворобі. Так, був кінець, але фатальний. Мама Іванка розповідає, дитину вакцинували від кору тільки один раз. З віком у нього почали з'являтися побічні реакції на різні вакцини, тож батьки від щеплення відмовилися. Сімейний лікар про це знав. Ніколи я не була проти щеплення. Поки він не осознавав, що щеплення, наприклад, йому колять, він всі щеплення мав. Він був прищеплений один раз, але потім я його коли водила, в нього все піднімалася температура. Він дуже боявся уколів. Рідні хлопчика впевнені, саме через недбалість сімейного лікаря дитина померла. Адже якби був вчасно встановлений правильний діагноз, лиха б не сталося. Ми йому вірили, як самим собі, цьому лікарю, тому що він його віг з народження. Мене завели в реанімацію, вже показувати, що вже все. І лікар показує, от легені чисті. А я кажу, як так? А він каже, ви самі винуваті. Адвокат потерпілих каже, рідні домоглися проведення ряду судово-медичних експертиз, що зрештою підтвердило провину лікарів у смерті дитини. Ще 3 місяці тому результати експертизи надійшли до правоохоронних органів, які займаються досудовим розслідуванням справи. Після чого, каже адвокат, почали проявлятися явні ознаки затягування процесу. Ми почали звернулися до начальника управління слідства Лугового Віктора Олександровича, який дійсно принципово віднісся до цієї проблематики, витребували дану кримінальну справу на управління, вивчило слідче управління і побачило, що дійсно тут є достатні докази для пред'явлення і закінчення цієї справи, направлення в суд. На сьогоднішній день пред'явили 2 фігурантам врачам цієї справи повідомлення про підозру, а ще 2 врачі. Чомусь прокуратура в особі керівника обласної прокуратури, процесуальних прокурорів не вбачає там, починають маніпулювати з цією справою. Наразі з вимогою відновити справедливість та притягти до відповідальності винних, близькі, друзі та знайомі родини спочатку зібралися біля стін Мукачівської місцевої прокуратури, пізніше організували мітинг біля Закарпатської обласної прокуратури. Однак спілкуватися з людьми тут відмовилися. Такого питання ви в нас не приймаєте. Будь ласка, скринька. А ви можете прийняти розписатися? Чому? Ну, у нас прийому немає. Тоді в скринку кидаємо, воно буде доставлено до вас. Да. На реєстрацію, так? Це в кримінальному провадженні клопотання. Я можу кидати в скринку в кримінальному провадженні. Так. Рідні померлого хлопчика кажуть, робитимуть усе можливе, аби винні у смерті їхньої дитини були відсторонені від роботи та покарані. А інформація про лікарський злочин надійшла в усі українські та міжнародні інстанції, у тому числі і кримінальні.